над посиленням безпеки для всіх нас. Ми щойно завершили, перед тим, як прибув сюди президент, нашу першу сесію, на першого дня нашого засідання НАТО на рівні міністрів оборони, зустрічі за участі Європейського Союзу і наших індо-тихоокеанських партнерів. І, звичайно, Україна була високо на порядку денного цієї зустрічі. Це перша зустріч, де в нас були представники Австралії, Японії, Кореї, Нової Зеландії, Японії, коли вперше вони взяли участь у цьому форматі. Це чіткий знак нашого поглиблення співпраці перед обличчям спільних викликів. Війна в Україні показала, що нестабільність в Європі може мати недалекосяжні наслідки по всьому світу. І що країни, розташовані за тисячі кілометрів від нас, такі як Іран, Китай і навіть Північна Корея, можуть стати порушниками безпеки на нашому власному подвір'ї. Наш світ тісно пов'язаний, так само, як і наша безпека. Китай став вирішальним чинником, що сприяє у війні Росії проти України. І він не може надалі підживлювати найбільший конфлікт в Європі з часів Другої світової війни без того, щоб це не вплинуло на його інтереси і репутацію. Іран і Північна Корея заправляють російську військову машину ракетами і безпілотниками в обмін на підтримку їхньої військової промисловості. Тому ми повинні чітко оцінювати виклики, що стоять перед нами. І ми повинні працювати з нашими партнерами-однодумцями над подоланням наших спільних викликів і захистом наших спільних цінностей. На нашому саміті в Вашингтоні НАТО домовилось про поглиблення практичної співпраці з нашими індо-тихоокеанськими партнерами. І сьогодні ми обговорили наші спільні зусилля, в тому числі щодо підтримки України, оборонного виробництва та інновацій, кіберзахисту, протидії дезінформації і підтримки нових технологій, включно зі штучним інтелектом. Я хочу скористатися цією нагодою, хочу подякувати нашим індо-тихоокеанським партнерам ЄС за їхню видатну підтримку України. Включно з сьогоднішнім оголошенням Австралії про постачання танків в Україні. Ми сповнені рішучості ще тісніше співпрацювати задля захисту наших демократичних цінностей і підтримувати світ, заснований на верховенстві права, а не на праві сили. Насамкінець я з нетерпінням чекаю на робочу вечерю Ради Україна-НАТО сьогодні ввечері і на нашій дискусії. Президенте Зеленський, шановний Володимире, я дуже радий бачити вас тут у штаб-квартирі НАТО. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли Україна буде тут як член Альянсу. А до того часу ми і надалі робитимемо все можливе для того, щоб Україна перемогла. Це життєво важливо для нашої спільної безпеки. На цьому, Володимире, вам слово. Дякую дуже, Марко. Дякую дуже, шановний Марко. Марко, шановні журналісти. Це вже наша третя зустріч з Марком Рютте. В його новій ролі в якості генерального секретаря НАТО, і це повністю відзеркалює рівень наших стосунків між Україною і Альянсом, між нами також. Так, дякую дуже, Марко. Марко, дякую. Україна дійсно заслуговує 33-м членом НАТО одного дня. І ми зробимо все, щоб забезпечити, щоб це сталося. Ось чому перший засадничий план в плані перемоги – це запрошення до НАТО. Українці продемонстрували, що ми здатні захистити спільні цінності, і ми стоїмо проти Росії, найбільшої загрози Європі і глобальному світу, в світі, нашими революція, ми засвідчили, що ми дійсно цінуємо демократію. Правила НАТО кажуть про те, що будь-яка країна, яка поділяє спільні цінності і може захистити інших, може приєднатися до Альянсу. Наразі запрошення України до приєднання до НАТО посилить нас і в дипломатичному сенсі, і наблизить нас до реального і, що дуже важливо, справедливого миру. Це означає, буде стримувачем і найвірнішим шляхом до миру, і найреалістичним шляхом до миру. Все, що досягли українці, вважалося ще неможливим ще недавно. Україна вистояла повномасштабний напад Росії і захищає від цього вторгнення, і ми посилюємо наші оборонні спроможності і виробництво зброї, і координуємо як ніколи
успішні, що наше небо захищено системами від наших партнерів. Ми вдячні нашим партнерам і вдячні за глобальну підтримку, світову підтримку. І дякуючи цьому ми зберегли тисячі, врятували тисячі життів. В будь-якому разі ми маємо ці системи. І ми готуємося отримати літаки від Франції. Наші солдати тримають фронт з зброєю від усього світу, від Америки, Туреччини, Канади. І було б неправильно залишити Україну політично поза межами Альянсу, коли на практиці Україна вже є частиною НАТО. Ось чому я вдячний кожному лідеру, кожної країни, яка підтримує нас. Це дійсно абсолютно справедливо. І всі оборонні кампанії, звичайно, Марк казав про це, є важливим. Тобто в країнах-партнерах вони прийшли працювати в Україні, вже виробляють зброю на нашій землі в співпраці з нами, з нашими компаніями. І я вдячний всім, хто допомагає нам відновити, відбудувати нашу інфраструктуру, особливо перед зимою, складною зимою. Кожний лідер, який оцінює стійкість України, говорить про наше партнерство. Всі країни, які надають техніку, допомагають нам відбудові в системі протиповітряної оборони. Україна разом з іншими партнерами знає, як досягати своїх цілей. І ось ще це найважливіше. Є зобов'язання, які були прийняті на саміті НАТО в Вашингтоні у липні, і ми все ще чекаємо на те, щоб ці зобов'язання були реалізовані. Але ми вдячні нашим партнерам. Дуже важливо реалізувати те, що було оголошено, і швидко в пакетах допомоги на життя наших солдатів на лінії фронту напряму залежить від цього. Нам потрібно посилювати навчальні місії і ініціативи, які дійсно працюють для захисту від російської агресії. Не тільки в країнах, НАТО, також в Україні. Ми підписали майже 30 двосторонніх угод з нашими безпекових угод з нашими партнерами. Це потрібно для України і по всій Європі. Ми покладаємося на готовність країн-членів НАТО для забезпечити вже оголошені пакети фінансової допомоги Україні на суму понад 40 мільярдів євро на наступному саміті НАТО в Газі. І я вдячний всім, хто допомагає Україні. На сьогоднішній зустрічі Ради НАТО України ми зосередимося на кроках, які нададуть нам більше захисту, більше безпеки. Дякую дуже. Дякую, Марк, за запрошення. Glory to Ukraine. Слава Україні! Дуже дякую. У нас дуже обмежений час є для питань, тому я спробую якомога більше брати питань. По-перше, BBC, будь ласка, четвертий ряд. BBC. Дякую дуже. Джонасан Біл з новин BBC. В першу чергу хочу задати питання президенту Зеленському. Ви сказали, що ваша перемога і план перемоги залежить не від Росії, а від волі і бажання ваших партнерів. Чи вважаєте ви, що ця воля є? Тому що якщо подивитися на два ваших головних завдання, членство НАТО, не виглядає так, що скоро це станеться. Якщо подивитись на ваше бажання мати також ракети, які можуть вдаряти вглиб території Росії, також дуже багато йдуть дебати, але результатів поки що немає. Чи вважаєте, що це реалістично? Хотів спитати, чи дійсно реалістично? Я ще хотів задати питання генеральному секретарю. Я розумію, що це не те, що ви обговорювали, але є такі звіти і обговорення, що лідер Хамасу був вбитий. І я хотів просто отримати вашу реакцію на це. І також, чи ви думаєте, що це важливий час для того, щоб Ізраїль підвів вже певну риску і під тим, щоб підвести, в принципі, висновок по операції? Я хочу нагадати, що тільки одне питання можна задавати, а не два. Дякую дуже за ваше питання. Це не перший раз я чую такі питання. Чи що це реалістично, що ні?
Пам'ятаєте, що є були кроки до вторгнення, пам'ятаєте, перші дні вторгнення, і різні були пропозиції. Деякі з них були реалістичними для них, щоб вижити, деякі не були реалістичними і так далі. Але я впевнений в тому, що я вірю в людей. У наш народ, у наших людей. І не тільки, я говорю про українців, тому що, звичайно, війна в Україні. І найголовніша зброя, яка в нас є, це наш народ, наші люди. Різні люди. І я думаю, це наша стратегічна зброя. Але ми втрачаємо наших людей. І це проблема війни. Особливо, коли ми говоримо про довгу війну. Це велика трагедія для нас. Ми втрачаємо наших людей. Це трагедія. І тому я впевнений не тільки в тому, що в наших людей, а я впевнений у нашій єдності. Якщо ми не втратимо єдність, ми переможемо. Я впевнений 100% навіть. Але це залежить також і від єдності наших партнерств. Тому що мораль людей, я розумію, це довга війна. І всі ці відчуття ми розуміємо. Я не хочу більш глибоко відкривати це питання, але ви розумієте, зміцнення України – це не тільки залежить від зброї певного типу, це залежить від волі. Якщо наші партнери не втратять свою єдність, ми тоді не програємо, ми не втратимо нашу єдність, ми не втратимо цю єдність. Ви можете на це розраховувати. І сьогодні мій меседж Володимиру Путіну, що якщо він думає сьогодні подивіться, що зробила Німеччина, що зробила Австралія і Сполучені Штати, ми отримали дійсно результати, півмільярди допомоги. Допомоги у протиракетній обороні. Я говорив з усіма членами Альянсу, і є надзвичайне бажання і воля надати Україні все, що потрібно, щоб вести боротьбу проти і війну проти Росії. Якщо хтось подумає, що якщо розділяти наш Альянс, ми зупинимося, цього не буде. Україна буде членом Альянсу. І це у нас сумніву немає. Це не питання дебатів. Я вважаю, що ми повинні зміцнити це терміново, зміцнити Україну терміново. І коли ми говоримо ці дебати про зброю, яка може далекобійну зброю, а також про запрошення про НАТО, це, звичайно, можна обговорювати рівень ризику і так далі. Але, ви знаєте, я пам'ятаю наші перші кроки з патріотами, з винищувачами F-16, тут перед тим РСЗВ і Хаймерси. Завжди ми маємо ці дебати. Але маємо бачити, що ми маємо. Звичайно, Україна – демократія, 32 члени Альянсу – це теж демократія, але всі абсолютно однаково підтверджують те, що це наша спільна оборона і наша. Ми не можемо мати Росію на кордоні НАТО, тому що вони, якщо вони будуть успішні в Україні, це інтереси нашої колективної безпеки від Лос-Анджелесу до Тірани, до найбільш східного флангу і міст НАТО. Ви бачите, ми маємо єдність. Це хороший початок. Нам ще треба 32 члени Альянсу, щоб також погодились. І, звичайно, Альцерва, який є архітектором терористичних атак на Ізраїль, я, коли говорячи про Хамас, ми, звичайно, засудили абсолютно всі ці атаки. Якщо голова Хамасу загинув, я за ним скучати не буду. Отже, мали можливість почути, триває прес-конференція президента Зеленського і генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Марка Рютте. Власне, зазначу, що це відбувається у штаб-квартирі НАТО. Журналісти мають можливість запитувати у президента Зеленського і серед усього питають про те, чи вірить він у реалістичність свого плану перемоги і у реалістичність скорого повноцінного членства в альянсі. Президент відповідає, що це не є питання
питанням дебатів, це не є предметом дебатів. І фактично Україна мусить бути членом. Натякає Марко Рютте про те, що Україна має стати саме 33-м членом НАТО. Я принагідно підкреслюю, чому так каже президент Зеленський, тому що сьогодні вранці генеральний секретар сказав про те, що Україна обов'язково стане повноцінним членом НАТО, чи то 33-ю, чи то 34-ю, але цей курс незмінний, це вже непохитно, це вже рішення прийнято, каже Марк Рютте. Власне, він і зараз каже про те, що сповнені рішучості сьогодні у Альянсі, і він готовий продовжувати діалог із тими країнами, членкинями Альянсу, які ще не мають такої однозначної позиції з приводу українського членства, але він каже, що готовий над цим працювати, і каже, що допоки буде тривати оцей процес українського вступу, українського руху до НАТО, сам Альянс буде робити все можливе для того, аби Україна перемогла, каже Марк Рютте. Досить впевненими такими виглядають заяви самого Марка Рютте. А от президент Зеленський каже про те, що дуже важливо зараз зберегти ту єдність, зберегти єдність міжнародних наших партнерів, міжнародних союзників. Він ще раз констатує на тому, що єдність всередині нашої держави, вона є, ця консолідація відчувається. Він каже, що тому ми стоїмо і тримаємось. І, власне, такої ж єдності дуже важливо, щоб вона була і у наших партнерів, каже президент Зеленський. І, зокрема, щоб це проявлялося і у зброї, і у діях конкретно. Тому що президент зазначає, що, звісно, хотілося б більше дій практичних. Не просто слів, тому що на словах ми чуємо про підтримку, звісно, ми чуємо про те, що Україна переможе, Україна має перемогти Росію, і світ не мусить іти на поступки диктатурі, світ мусить розвивати демократію і, власне, мусить зробити все можливе для того, аби диктатор не сунувся далі, для того, аби не рушив оцю світову архітектуру безпеки, хоча багато хто із експертів каже про те, що її би давно вже треба переглянути і намалювати нову карту цієї архітектури безпекової. Ну і, окрім усього, каже Марк Рютте про те, що Китай став чинником, який сприяє війні Російської Федерації в Україні. І ми знаємо, що так чи інакше, але Китай долучений до цієї війни, він допомагає Російській Федерації у цій війні. Ну і ще генсек серед усього каже, що я з нетерпінням чекаю дня, коли Україна буде тут як член Альянсу. А до цього моменту ми робитимемо все, щоб Україна перемогла. Звісно, дуже важливо, щоб це залишилося не тільки словами. Президент Зеленський, власне, відповідає і на питання відновлення в Україні ядерного статусу, в тому числі. Він каже про те, що ми ніколи не говорили, що плануємо створити ядерну зброю. Водночас каже, що Україна буде членом НАТО. Сумнівів у цьому немає. А сьогодні вранці на прес-конференції у Брюсселі президент також казав про те, що ми не говоримо про ядерну державу. Ми говоримо про те, що ми хочемо бути країною НАТО.